Всім привіт! КПІ і квіз. Чули про таку гру? Чи, може, грали? Ходімо дізнаємося правила і чому їй поставили лайк студенти нашого кампусу. Привіт! Що у нас сьогодні по формату? Привіт! Ну, сьогодні, по-перше, вечір п'ятниці, а п'ятниця – це зазвичай час для якихось розваг. Сьогодні 10 КПІшних команд зібралися для того, щоб, по-перше, весело провести час, а по-друге, для того, щоб зібрати, мабуть, найбільший донат для одного з КПІшників, випускника ХТФ. Це будуть вікторини, це буде десь формат «Що-де-коли», десь формат «Хто зверху». Тут зібралися інь та янь нашої КПІшки. Цілковиті технарі як ФЕЛ та тендітні гуманітарії як ФСП. Дівчатка, привіт! Розкажіть, ви відчуваєте якусь конкуренцію? Тут такі розумні хлопці, ІТС, ФЕЛ. Звісно, конкуренцію відчуваємо, але ми прийшли тут, щоб довести те, що ФСП на рівні з усіма іншими технічними факультетами в нашому вузі. Скажіть, які у вас козирі є? Якісь, може, харизма там? Дівоча логіка. ФСП найкрасивіші. Так, да, в нас поєднується і краса, і розум. А це, якби, треба ще пошукати. Хлопці з ФЕЛ, привіт. Як я побачила, ви були тут найрозумнішими в українській мові навіть. Скажіть, будь ласка, про вашу стратегію. Як ви будете перемагати? На наступні тури? Ну, загалом? Загалом, ну я думаю, що ми будемо просто слухати один одного, і якщо хтось точно знає або впевнений в цьому, то буде відповідати. І ми всі один великий колектив не разом ФЕЛу. Так, так, ну і да. Головне в нас чіпігі. Головне в нас пан Віталій, але ми всі підтримуємо одне одного і слухаємо. Головне це слухати. Хлопці, щиро вам бажаю перемоги і удачі. Дякую. Фішка в тому, що тут ще є реальний благодійний аукціон. Привіт, розкажи, що це за аукціон? Це благодійний аукціон, і кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Ми фіксуємо, збираємо кошти, потім віддаємо людині квиток, тобто це аукціон, потім буде лотерея і розіграш капішного матча. А скажи, який розмір донату? Квиток коштує один квиток 50 гривень, обмежень на кількість квитків немає. Клас, Медіалаба теж візьме участь у цьому. Ваші кошти йдуть до благодійної нашої банки, і я видаю вам квиток. Прикиньте, між командами вийшов майже 4-годинний батл. Але фінал здивував ще більше, бо глядачі своїми донатами самі обрали фіналістів, які в результаті і перемогли. Це команда ФЕЛ та ФСП. Привіт, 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 привіт! Скажіть, ви переможці, вас об'єднали в одну команду ваші глядачі. Ми самі себе об'єднали. Ми самі об'єдналися, і це вкотре доводить про те, що КПІ – одна велика родина! Ви перемогли, так що перемагає? КПІ що перемагає? Перемагає донат, тому що ми робили все для того, щоб наші військові, те, на що ми збирали гроші, отримали те, що вони хочуть. І ми перемагає те, що ми єдність. Перемагає сім'я, тому що КПІ, повторимось, одна велика сім'я. Тут, у ЦКС, щоп'ятниці відбувається багато майстер-класів, благодійних ярмарків та концертів. Усе, щоб допомогти нашим воїнам на фронті. Тому welcome!